У понеділок відбулось перше пленарне засідання 8-ї сесії Славутицької міської ради, на якому була присутня переважна більшість депутатів. На порядок денний винесли 57 проєктів рішень. За ініціативою депутата Олени Радченко його доповнили ще двома проєктами, що стосувалися роботи амбулаторії в Київському кварталі та тимчасової контрольної комісії по питанню гуртожитку ДСНС. Перед початком роботи зі вступною промовою виступив головуючий. Юрій Фомічев привітав всіх причетних зі Святом Збройних Сил та Днем волонтера, а далі коротко описав стан поточних справ в місті. Зауваживши, що рік непростий для Славутича, у тому числі і через ситуацію з тарифами на газ для підприємців. Головний кошторис держави вже прийнято, і він для нашого міста не оптимістичний, оскільки дотацію для Славутича залишили без змін у розмірі 30 мільйонів гривень, що суттєво вплине на бюджет наступного року, який буде складним і в чомусь навіть унікальним. Місту доведеться пройти шлях оптимізації. Консультації щодо майбутнього бюджету відбуватимуться вже на наступному тижні. Занепокоєння викликає і епідеміологічна ситуація, оскільки рівень захворюваності на ковід зростає на відміну від позитивної тенденції спаду захворюваності по країні. Тішить те, що за потреби отримати курс лікування можна в Славутицькій міській лікарні. Там вже відновлено роботу ковідного відділення. Серед приємного – завершені роботи у відділенні екстреної допомоги. Питання з протіканням покрівлі також вирішено. Наразі працюють над наповненням необхідним медичним обладнанням. На етапі завершення й ремонтні роботи в басейні «Дельфін». Незабаром відновить свою роботу спортивний комплекс «Олімпієць», де також завершили ремонтні роботи першої черги. Із неприємного – Талінський ФОК вимушено вивели із експлуатації. Він потребує негайного ремонту, і цю проблему найближчим часом будуть вирішувати. Бажання виступити із заявою виявили 5 депутатів. Серед таких, що стосувалися звернень від жителів міста – заява Дениса Маслія про скарги жителів Вільнюського кварталу на їдкий дим в результаті роботи твердопаливних котлів котеджної забудови. Заяви депутата Віктора Кривопиші про звернення Славутицької федерації футболу з проханням облаштувати штучне футбольне покриття та звернення від мешканців котеджів Чернігівського кварталу щодо облаштування асфальтної дороги. Заява депутата Олени Соколової стосувалася бюджету на наступний рік. Депутат проаналізувала витрати бюджету і знайшла ряд зауважень щодо використання бюджетних коштів, які виділяла міська рада. Так, Олена Соколова висловила побажання при формуванні кошторису на наступний рік взяти до уваги ряд зауважень, які виникли в результаті її аналізу. Злагоджено і майже одноголосно було прийнято перші три проекти порядку денного. А от проект про внесення змін до програми благоустрою міста на 2021 рік викликав жваве обговорення, оскільки депутати мають чисельні питання з приводу роботи даної програми. Зокрема, чому виділених раніше коштів не вистачило на весь перелік робіт, затверджений у програмі цього року? Хто і за яким принципом обирав пріоритетність робіт та території і місця, що були внесені до програми? Депутат Корнійчик висловив альтернативне рішення, яке міським головою було запропоновано як поправку до проєкту рішення. Проте депутатський корпус не підтримав його, як, власне, і сам проєкт. Неохоче підтримали депутати і виділення коштів на погашення заробітної плати директору комунального підприємства «Електромережі», роботу якого оцінили негативно, давши оцінку неефективного менеджменту роботи керівника. Тож наступному році планують ліквідувати дане підприємство, попередньо провівши круглий стіл з даного питання. Загалом було підтримано 15 проєктів рішень, в їх числі молодіжні програми, програми, що стосуються медицини, програма безбар'єрності та багато інших важливих проєктів. Пакетно підтримали близько 3 десятків земельних питань. Ще 2 питання не знайшли підтримки в сесійній залі. Серед чисельних обговорень левова частка прийшлася на питання розвитку медицини. Тож прийнято рішення найближчим часом провести ще один круглий стіл. Решту питань порядку денного розглянуть на найближчому засіданні 8-ї сесії, про дату проведення якої депутатам повідомлять заздалегідь.